я вважаю талановитий і дуже перспективний. Це художник Софія. Наша Софія! Софійка, вийди, будь ласка, до нас. Привітаємо її. Це перша персональна виставка Софії. І це перша виставка така в нашому садочку. Тут ви побачите, діти, різні роботи, різні їх види. Скажіть, будь ласка, ви знаєте якісь тут жанри живопису? Чи є тут портрети? Софії. А ще? А намальований портрет? Ну, скажіть мені, будь ласка, ось це портрет чи не портрет? Портрет. Намальовані якісь тварини. Є тут такі? Дельфіни. Дельфіни, бачите? Точно. Дельфіни це Софійка намалювала. Так, пейзаж такий біля церкви. Це церква є. Моє місто. Це пейзаж чи не пейзаж? Пейзаж. Добре. А весняний день? Весняний день у мене є. Є весняний день, я знаю. Алінка, Фелікс, що таке натюрморт? Що таке натюрморт? Натюрморт, це коли що? Так, це як коли намальована нежива натура. Чи ви бачите тут натюрморти, мої хороші? Софія, є натюрморти в тебе? Так, ось. Казкові якісь істоти там намальовані, так, діти? Так. Єдинорог, наприклад, або русалка, так? Олінчик, так? На Новий рік зібрався, на ялиночки до свята, так? 16 робіт намалювала Софійка. Тут переважно роботи, які ми з нею зробили в дитячому садочку, є трошки роботи, які нам з особистого архіву. Можемо з вами привітати Софійку з її першою виставкою, да? Побажати їй всього найкращого. Привітаємо Софію? Да. Ну, можете її обняти. Так. Все, довго сили не прижимайтесь, бо коронавірус, так? Кстати, якщо тут буде якась дірка, можна залітити її картину. От для чого нужні картини. Такий цікавий подарунок. Софійка, тут для тебе приладдя до малювання. І олівці, і гарні книжки, і альбоми, фарби, пензли. Все, що тобі знадобиться на твоєму творчому шляху, моя дитина. Все, дякуємо. Давайте ще поплачемо. Софія нарисувала це і це. Найбільше, Танюшка. Я вам тут не наводила. От це, до речі. Дякуємо. Що більше всього любиш малювати? Я більше всього люблю малювати левів. Левів? Нічого собі. А чому? Того, що мені вони подобаються. Вони такі істоти, у них такий паща така, у них такий хвіст могутній. Того, що вони королі усієї цієї саванни. Це дуже легко. Взяв три кусочка паперу, взяв там, начеркав, що захотів, і розмалював. А чим більше всього любиш малювати? Що? Чим малюєш? Я люблю малювати більше усього фарбами. Ось це стичавка. Я сіла в стичавці і змалювала разом з іншими дітьми южний. Ось це золота церков, ось це гай. Тобто ось все місто впадає у зелене море. Thank you.
Взагалі ж то ця експозиція, вона в нас постійно діюча. Але тут змінюються роботи в залежності від пори року або якихось подій, там, якихось дат таких святкових. Таке бувало, що декілька робіт може одна дитина представити. Але таке, що це персональна виставка однієї дитини, таке в нас вперше. Я вже 2 роки працюю з Софією, спостерігаю за нею, за її розвитком. Вже останній рік вона займається вже в художній школі, і рівень її достатньо високий. На жаль, діти все гірше, рок від року, все гірше малюють. Мабуть, тому що якось інше в них вже захоплення. І тому, коли ось на таке потрапляєш, як Софія, то хочеться, щоб це побачили люди. От зараз в нас ми ще маємо час так на в зв'язку з карантином, що небагато дітей, не таке навантаження, і ми маємо з нею час індивідуально попрацювати. І тому захотілося нам от якось наше напрацювання все в таку ось експозицію воно вилилося. Може бути, це стане в нас традицією, бо діти, на щастя, для нас і для нашої України, на щастя, є в нас ще талановиті діти, вони зустрічаються. Так. Діти достойні такого, щоб мати свою виставку. Софія навчається в звичайній групі, 2 рази на тиждень в нас є малювання. От. Ну, з дитиною такою, як Софія, це треба вже вона потребує просто ще більшого якогось такого, більшої роботи, індивідуального підходу. Тому, якщо ми тільки маємо якийсь вільний час, ми завжди намагаємось ще щось там з нею зробити. Навіть на звичайних заняттях Софія не малює не так, як всі діти, не так навіть, як поставлена та задача. Тому що ви побачили, Софія каже, що мені це малювати легко, їй дійсно це малювати легко. Ось так в неї воно йде, звідки з душі, напевно, розумієте? Вона якось так бачить світ. Вона так підмічає малесенькі такі всі дрібні детальки, вона так сміливо це все на папір це все виражає. Ну, це чудово, з нею цікаво дуже. Не просто, але цікаво працювати. Ми помітили, що це в Софійки з маленького віку, що в неї є такий хист до того малювання, розумієте? Бо деякі діти, може, і не хочуть, може, бояться ту бумагу, думають над нею, чи навіть плачуть там. Ну, в Софії того нема. І тільки дайте бумагу, їй все легко, їй все вдається. В неї таке почуття кольору, в неї таке якесь, ну, таке, як вона бачить світ. Я от вважаю, що Софійка це якось, коли діти малі, то це так прийнято говорити, що це обдаровані діти. Не можна казати, що це вже геніальний там, чи якийсь там талановитий. Але я вважаю, що Софія дуже-дуже талановита. Я сміливо можу сказати, що Софія талановита дитина, так. Бували в нас діти. Мені дуже приємно, що я багато бачу їх робіт на міських виставках. Тобто вони продовжують свою освіту в цьому напрямку. І я от дуже вдячна тим ще викладачам в школі мистецтв, які далі працюють з Софією, і сподіваюся, що в неї все вдасться. Це перша така виставка. Я вважаю, що в 6 років вже мати свою виставку, нехай навіть в межах дитячого садка, то це є гарний крок.